У нас було звернення від кафе, ресторанів з проханням надати можливість працювати вже залом. Ми не можемо таке рішення приймати особисто. Ми зробили звернення на обласну комісію для того, щоб вона розглянула, перенаправили і від себе зробили ще звернення. Але останні декілька днів у нас все ж в області збільшилася кількість захворювань на коронавірус. І ми розуміємо, що якщо так піде, і там вчора там область була друга по захворюванням в Україні, по кількості захворювань, і рішення приймається не окремо по місту, а рішення приймається по області. Тому у нас може бути ситуація, коли нас навпаки потрібно буде вводити обмежувальні заходи в місті, тому дуже треба обережно.